перки, сикеляння і притули. Притули. Це топ-3 сексуальні ігри в українському селі, можна знайти в неті будь-хто. Полювання. Так, що це було, чи були вони насправді? Були насправді. Були, раз можна знайти. Я стільки начитався, що більшість з них навіть не вірю. Коли я вперше, дуже багато таких записів є в Марка Грушевського, це панотець, священник. Аби сте знали, був такий панотець на Черкащині, котрий записував, тоді назвали Полуднева Київщина, от він там записував. Тобто я не уявляю собі, як він це розпитував людей. Того часу. Чи сповіді записував? Сповідь не можна розголошувати, тому, напевно, не міг би. Відповідно, це ж кінець 19-го, початок 20-го століття, це вийшли два величезні томи, які потім Зенон Кузеля зібрав, опрацював і порівняв з європейською літературою. І він дуже багато такого записав. Полювання і притула. Це так би мовити, тут треба добирати якісь терміни, так, щоб пояснити. На Ютубі не треба. Це так би мовити, секс без проникнення чи без глибокого проникнення. Тобто це секс, який не передбачав дефлорацію. Принаймні, він би мав бути таким. Тобто, закроювалося воно так. Звичайно, що як воно потім виходило, то так то виходило. Кого надурив, так. Тому що і в цій літературі Марко Грушевський принаймні записував, тобто він докладно розпитував про оці статеві пози, що треба було робити, аби не допустити дефлорації. Бо зрозуміло, що молодь горячі, і воно ж якби часом хтось там стримується, хтось і не стримується. І описувалося, як дівчата виверталися, що вони мали робити. Є такий анекдот, такий дуже-дуже похабний про відро. Каже, що хто які засоби контрацепції використовує, каже, а жінка каже, я використовую відро. Каже, як відро? Ти каже, та от як бачу, що в нього ставлю його на відро. Як бачу, що вже очі такі великі, каже, я відро з-під нього вибиваю. І відповідно, оце якби один із, воно десь до певної міри так і виглядало, що дівчина мусила, бо вона несла найбільшу відповідальність, вона мусила в якийсь спосіб зробити так, аби вона, по-перше, не була дефлорована, і по-друге, аби не завагітніти. Бо я кажу, все решта, якщо б воно залишилося між хлопцем і дівчиною, особливо тоді, якщо б, наприклад, мають собі ті стосунки, та й мають, але так. Без тих підурювань і без зведення, і він справді має якісь там з нею стосунки, але він після того там ходить по свати і одружиться, то там, в принципі, взагалі ніяких претензій немає, ніхто, все тихенько, одружилися, потім дітей мають і все дуже добре. Тобто вони були. Між ними. Я пам'ятаю, коли я це вперше читала, колись пам'ятаю в бібліотеці в відділі Україніки, то я пам'ятаю, що я так впріла, поки я то читала, що я все озиралась, думаю, що то всі так сидять так спокійно, нічого, і щось так гаряче в тому залі стало. Я ото так читала того Марка Грушевського. Але таке справді було. Чим воно дуже відрізнялося, я не можу зрозуміти, тому що зрозуміло, що притула від слова притулятися. Деякі дослідники пишуть, що полювання походить від якогось від терміну полюціо, тобто сім'я виверження, так? Але знову ж таки, не можу сказати ні так, ні, тому що мені складно зрозуміти, чому, наприклад, воно називалось в українському селі полюванням, і я сумніваюся, що хтось з тих, хто брав в тому участь, знав якісь там терміни латинські чи будь-які інші, які передбачали якісь такі дії, тим більше, що там більшістю цих термінів, таких як там сексуальність, ще якийсь, почав в якийсь спосіб в цей словник, так би мовити, статевий, вводити там Володимир Гнатюк, так, десь опрацьовуючи європейську літературу. А як загалом церква ставилась до цього всього? Бо з одного боку тут Грушевський якби записував, а з другого? Бачите, Грушевського потім і розстріляли, так що тут якби воно, не минуло просто так, але як церква? Загалом церква природно, що оці всі устави, які там є, які записи, які свідчать про те, що батькам кажуть, що не пускайте на вечорниці, і Боже борони, що там растлині і дівіц, і всякі такі речі, оце вже продукувала церква. Так? Це зрозуміла річ, що не пускайте дівчат, щоб там нічого не було, і дітей прижиті. Тобто ці всі речі, однозначно, що церква була проти, і, аби такого не відбувалося. І просто треба розуміти, що навіть якби одна з причин того, чому все ж таки, якби ми кажемо, що українці такі моральна нація, тому що українці, попри все, якби традиційно були такою дуже-дуже релігійною. І відповідно оці норми, коли що би ти там не пішла на вечорниці, що би там не було, але все одно ти підеш неділю до церкви, і все одно, якби оце поняття гріха, воно було визначальним.
І тому, щоб не осоромити, щоб щось не сказали. Ну, тобто, оце, що щось скажуть і гріх, воно ж завжди десь там дорівнює, та? І люди пильнують за цією громадською думкою. Там був ще термін сакіляння, ми мене питали. Малі діти. Малі діти теж в якийсь спосіб повинні були отримати досвід про те, як виглядають діти іншої статі. І тому були згадки, той же ж Марко Грушевський записував про те, що дітей заставали десь в дровіку, пороздягаються, та й щось там розглядаються, та й труться одне до одного. Називалося «Сакилялися». Угу. Найпоширеніші якісь міфи про сексуальні традиції українців. Я там 25 міфів ніби не йшов, але читаєш інші, кажуть, це все правда. Кому вірити? Що є найпоширеніше серед міфів? Та я не знаю, мені здається, що обидві крайні точки це будуть міфи. Так? Тобто, що було щось страшне і були суцільні оргії, я думаю, що це міф. І те, що ніхто ніколи ні з ким і нічого, це також буде міф. Правда завжди буде десь посередині і відповідно, ну якби було, не було. Якби нічого ніколи не було, українці вже би давно вимерли. Інша річ, в який спосіб це було, коли регламентувалося цими нормами. Ну, напевно, що ну, все одно ж є купа. Якби, то ми завжди якби, в класичній літературі можемо завжди знайти якісь, боже, повія пана Самирного. Так? Тобто, от дівчина, яка вибилася з цього життєвого, правильного життєвого сценарію, так? Пішла працювати до міста, ну, і звелася. Так? До речі, там десь якісь є навіть згадки, які би, може, здивували багатьох людей. Ну, знову ж таки, це якби такі тільки широкі мазки, тому що насправді дуже глибоко цього ще ніхто і не дослідив, тому що це є так звані модерні дослідження. За допомогою них ми намагаємося дослідити те, що було в домодерному суспільстві, не маючи, можливо, багато яких даних. Ну, ми якби намагаємося зараз проаналізувати те, що було зібрано, наприклад, там 100-150 років тому. Але ж ті дослідники збирали те, що вони собі вважали або щось домислювали. Ну, ми ж теж не можемо цього перевірити, так? Відповідно, загубила думку. Про міфи. Крайні точки, щоб було ну, що. Ми казали, так. що ну, ясно, що щось було, однозначно, що було всяко. Просто в класичній літературі ми знаходимо дуже багато відповідників того, що однозначно, що були ж і позашлюбні діти, і всіляке таке було, ну, але воно все одно існувало. Ага, я згадала про те, що ми вважаємо, що, ну, принаймні, така думка завжди є, що я десь, можливо, до неї завжди схиляюся, що село, воно, так би мовити, було якимось таким осередком, яке отримало, бо воно таки утримувало ті традиції, воно за них трималось. Не означає, що їх не порушували, але воно якось там, ну, більшою мірою могли якось за це контролювати. Село і місто, але було місто, і в місті було якось інакше. А ми розуміємо, що відбувається злам у цей 19-20 століття. Починається індустріалізація, дівчата потрапляють в міста. По-перше, навчання, по-друге, ну десь там якісь робітники, ну йдуть тими ж покоївками, так. Ще одна категорія, яка дуже часто, так як оця ж повія пана Самирного, які приходять служити і так само здурили, і от таке, а потім принесла в Подолі, так. Але статистика каже, що, ну, знову ж таки в лапках, статеве життя дівчата-селянки починали швидше, ніж, наприклад, дівчата-робітниці в місті. Що дивує, так? А, наприклад, ті ж дівчата-робітниці починали його швидше, аніж, до прикладу, там дівчата з, ну, там, з якихось сімей дрібної шляхти, щось таке. Тобто там вже ті паночки були, так би мовити, вже трохи, не знаю. Питання рівня освіти виходить? Ну, трохи більше собі, може, ціну, можливо, більше контролювали їх, ну, тобто якісь такі речі, можливо, там, знову ж таки, ціна тої калини була вища, та? Ну, тобто треба просто ці речі розуміти, але те, що воно було не так, воно було не так гладко, як дотепер. Фактично, цей образ цутливої дівчини, він так би мовити, це така створилась іконографія оцього образу дівчини, яка ніколи ніде направо-наліво не гляне. Вона завжди покірна, очі долу. Ну і як десь є таке в літературі етнографічній, що дівчина на сватані, нормальна поведінка дівчини на сватані – це соромитися і мовчати. А все решта там за неї скажуть, зроблять, бо є цей розгорнутий вербальний діалог між батьком і сватами. І відповідно, якби є таке, хоча знову ж таки, і завжди в оцьому загальному плині будуть згадки про те, що дівчина, ну, таки відстояла себе, і вона відмовилась, наприклад, виходити заміж, або втекла. Десь якась є згадка, що вже і посватали, і десь там вже мало не до вінця їх повели, а вона втекла.
бо той був, ну, віддавали з якогось багатшого, а вона втекла, і таки вона собі там жила потім з тим, якого вона любила. Але знову ж таки, ці згадки, вони якби є поодинокі. Можливо, не тому, що це були поодинокі випадки, просто бо їх вони поодиноко зафіксовані. Але вони є, по-перше, на вагу золота, по-друге, вони свідчать про те, що не була та дівчина завжди така там покірна Ізабета. Так? Ну, тобто все ж залежить. Хочу, щоб відео виходить зранку, тому це буде найважливіше запитання, яке точно будуть слухати люди. Що один одному дарували закохані, тому що є ще мінімум 8-10 годин, щоб скористатись, можливо, ідеєю. Я сумніваюся, що хтось встигне за 8-10 годин вишити хустку, розумієте, яку дарували, бо це вже був такий знак, ну просто зовсім. Ну так, ми ж розуміємо, що дівчина, яка готувала, нормальна дівчина, яка чекала на сватів, вона що робила? Вона, окрім там хатньої роботи, свині, кури, корови, там якийсь город і ще щось решта, вона вишивала. Був на Полісі такий звичай, я не знаю, чи вам то треба, чи не треба, але я вам розкажу, був такий звичай, називався фальбування приданим. А це коли дівчина, ну вона має, наприклад, там навишивати, напрясти, наткати там скриню, так? Бо потім ту скриню урочисто покладуть на воза і повезуть разом з нею до свекрухи. Відповідно, вона то вишивала, ну, але ж розумієте, те, що вона собі сидить, вишиває, ну, якщо там на вечорницях, то хлопці знову ж таки, просто звичайний оцей же ж економічний аспект. Вони прийшли, подивилися, як дівчина звивається, як в неї там то веретено крутиться, швидко чи не швидко, чи там порізані пальці до нитки, чи не порізані, чи вона працьовита, чи не працьовита. Він ж теж думає, яку він потім буде мати господиню і як вони там будуть жити. Але вечорниці вечорницями, там, де не було тих розвинутих вечорниць, дівчина собі сидить в хаті і вишиває. От вона вишиває, хто знає, що вона вийшла і скільки там того нашито. І от час від часу мама вивішувала все те, що вона навишивала, і вивітрювала. А люди йшли, дивилися і думали, ото дівчина в тій хаті вже такого нашила, а мама яка навчила. Відповідно, воно ж, розумієте, оці знаки, вони ж такі, я їх страшенно люблю, тому що в місті того немає, і воно нівельоване. Величезна маса людей, які всі кудись біжать. А в селі ти, коли оце приїжджаєш, і ти це відчуваєш досі, коли ти приходиш, я пам'ятаю, колись там кілька років тому я там маю знайомих на Гуцульщині, я оце приїхала і маю гарну вишивану блюзку. І я йду перед службою до церкви, розумієте? То не просто, що я там прийшла на службу, бо всі ходять у вишиттю, і я прийшла в тій вишивній блюзці. І я прийшла за 20 хвилин до служби, а не такого, як вже дзвони бамка і в церкві. Я прийшла і стала. І розумію, що маю таку файну блюзку, що будуть жони ззирати. І от вони на мене ззираються, і я розумію, що зірвала я сьогодні службу Божу. Тому що забули жінки, що не можна до престолу повертатися плечима. Вони ж цілу службу дивились, що ж то за блюзка вишивана, розумієте? І оці знаки, вони такі дуже, вони смачні. Я люблю це, тому що воно таке, знаєте, його можна прописувати, як воно працює. Оці невербальна оця комунікація, коли ти... Тобі ніхто не каже, що в тебе файна блюзка, але вони на тебе дивляться, і ти розумієш, що в тебе файна блюзка. І вони, розумієте, і є якісь такі... Боже, от один зі способів, наприклад, дівчини, яка може продемонструвати свої вміння, знову ж таки, там же ж в тому селі на Косівщині я приїхала, і пан отець каже в церкві, треба прийти сьогодні мити церкву. А церква дерев'яна. Відповідно, але ж це не просто помити оце той там павук, чи ну ті люстри, там все, що висить, ті лампи, там потріпати рушники, там пилюки, повитирати образи. Церкву будемо мити з надвору. І ти стоїш на драбині і миєш щіткою, значить, і ти миєш. Оце як прийшли на 9-ту, 4-та година дня я стою на драбині і мию. Ну, тому що я приїхала в гості, а в мене коліжанка така, що її всюди скрізь повно, ну та я йду з нею. І ми миємо, і то було, то в мене вже отут тече тако по мені, розумієте? Але я то мию. Але таких мудрих, як я і та Марійка, прийшло щось аж раз, два, три, чотири. І після того пан отець каже, та до нас аж зі Львова приїхали церкву мити. Я мию ту церкву, але після того, коли я стояла в церкві, от, знову ж таки, оцей момент, коли тебе, ну, ти, так би мовити, ти замалювався, розумієш, в селі, оце перед всіма, і священник стоїть і в церкві каже, ну от приїхали, от, і там така була старша церковна сестра, котра під час служби мені приносила пити води. Ну, тож нікому не носить пити води, а мені принесли, бо я ж церкву мила.
А потім була якась нова оця, ну, хоругви, так? Ну, вишили нову хоругву, її треба освятити. Відповідно, ну, хлопці, дівчата тримають ті хоругви. Але, розумієте, в селі є таке, як перша і остання, і там їх є кілька. І от ця перша, вони там називають їх процесія, і вони кажуть, от до нас людина приїхала зі Львовами до церкви, і мені дали ту першу процесію в руки, яку мали святити. І забрали її в такого хлопця, в котрого тато був головою церковної десятки. Такий стоїть червоний, певно, як же ж його сина забрали, і дали якийсь зі Львова, котра приїхала і стоїть з тої першої процесії. І мені воно дуже смішно, тому що я розумію, що, ну, якби для мене цей знак він не є такий важливий, та? бо я прийшла мати церкву для того, щоб церква була чиста. Але для мене оці знаки, розумієте, коли оце тобі виказують повагу в той спосіб, що тобі подають пити води під час служби, або тобі дають першу процесію потримати, або там ще щось про тебе згадали. Ну і відповідно все ж село тоді тебе бачить. І оці речі вони дуже важливі, бо оцей осуд, чи ти там, як я казала, заговорила під церквою чи не заговорила, вони дуже важливі, тому що там вони прочитуються. Там ти можеш відійти на 100 метрів церкви, вже виробляти не знати що, але там ти маєш повестись отак. У нас в селі церква, щоб від входу до тетрапоту, десь приблизно 25 метрів буде навіть. І у нас навпаки, в 90-х всі, хто щось нове купував, приходили до церкви, але стояли під церквою, чекали, поки священник почне кадити. Тільки він прокадив, зайшов вівтар, і після того вони заходили, коли вже всі люди стоять, всі на хорах, щоб оцих 25 метрів пройти туди і обов'язково пройти назад, стати в кінці, щоб всі їх піти побачили. Піти поцілувати образ, то сам Бог велів, то інакше не можна. А чого тоді би інакше? І тому я кажу, що якось от ти, коли йдеш туди, навіть ці свята, розумієте, попити води, ну там, наприклад, є звичай давати пити воду за простибі. Ну, в горах воно досить розповсюджене, за поману, за простибі, тобто це є за простий біг, скорочено, так? Тобто, коли дають пити воду на спомин душі. І відповідно ця традиція, наприклад, на Гуцульщині дуже вже розповсюджена. Але навіть оці моменти, що ти комусь дав води, чи хтось тобі, вони також вже є якби оцим невербальним висловленням своєї там поваги, хорошого ставлення, чогось такого. І воно все одно існує, воно прочитується, і воно є приємне. Тому що тут, ну, ми якби в містах кожен в своїй капсулі, ти приходиш на службу, ти здебільшого тих людей, які навколо тебе, ти їх і не знаєш. Ну, десь, може, когось там, але зазвичай. Ти пішов, помолився, ти пішов. Ну, через те я, напевно, люблю заходити в порожні храми, та? Тому що тоді ти і Бог. Якби в якомусь анекдоті і ніхто Бога від тебе не відволікає. Та? Але а там воно, от там той сам смак, і воно якби все одно воно живе. Так, воно дуже видозмінюється. Це вже така суміш всякого модерного і не знати якого, але воно все одно десь там живе, воно все одно прочитується. І оці такі дуже традиційні ці норми накладаються на ці вже такі цілком нетрадиційні, і воно теж якось функціонує. І воно, хоч вони є абсолютно діаметрально протилежні, так як ви кажете про цей момент, що було чи не було, але воно насправді. Справді існує посередині, і воно там переплітається, воно якось живе. І на отій палітрі від точки А до точки Б є ж різні, трошки ближче сюди, трошки ближче, і на тому і твориться. На тому твориться взагалі все життя людства в цілому. Ну тому що інакше бути не може. Дякую вам за розмову. На здоров'я.